і що він не переносить зрад, що там йому дуже-дуже важлива чесність. І це його такі ключові були фрази, але сама його поведінка, вона трохи йому протирічить. Тобто там не було такого глобального, що він там когось зрадив, або комусь сказав неправду, але він багато бреше собі, і він також боїться прив'язатись, але йому не важко розірвати контакт після яких там сексуальних фрікцій, да? Тобто у нього немає проблеми завершити і стосунки, так би мовити, їх не розпочавши. А у Сугікі інше мислення, у нього на іншому рівні, це просто здійнята оця чакрова система, да? У нього інше бачення, мислення, відчуття. І йому, звісно, хочеться по-іншому висловлювати це. І він відмовився, він злякався, він реф'юз. Всю цю їх хімію.